забила Олександрія. Два з них чорноморцю, до речі, а тут старенький, Сергій Старенький, ну хто як не він, міг скоротити різницю у рахунку. Хавбек Олександрії записує на свій рахунок п'ятий м'яч у цьому чемпіонаті. І здавалося, момент виник з нічого. Сітало навісив. Пономар скинув на старенького, а той випередив суперника. Взагалі-то класичний, так би мовити, гол. Один форвард скинув на іншого. Єдине, що старенький з Сіталом помінялися ролями. Пономар зіграв на